Hello, friendly, з вами Денис Friendly. Коротше, пішов я сьогодні в магазин. Тепер, недавно. І думаю, що би такого сьогодні на 23 число купити для вас. І пішов, так, думаю, воду можна взяти, якийсь напій подивився. Та, вроді, непогано, непогано. Але перше, там знайшов знову круасан, також з печивом. А вже то було з Oreo, а то з іншим печивом є також 7 Days. Тому чекайте, десь може бути 30 грудня, чи 26 грудня я куплю круасан ще з новим іншим печивом. І дивіться, що я побачив. Пам'ятаєте, ми з вами реагували раніше Гулівер у чорному шоколаді. Я тоді, що я тоді мені не сподобалось. Ми реагували на Гулівер в чорному шоколаді. Так ось я знайшов Гулівер в молочному шоколаді. І ми з вами зараз прореагуємо від 0 до 10, як мені в молочному. Чи полюбе буде смачніше? Моя думка, що буде смачніше, ніж в чорному шоколаді. Але настільки, наскільки воно найсмачніше? Чи смачно, чи таке, знаєте, середнячок. Зараз прореагуємо в молочному шоколаді. Такі справи. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ага, тут нічого не пишеш, ясно. На цукерки шоколадні Гулівер ніжний, відбірний смажений фундук, свіжо випечені вафлі, справжній молочний шоколад. Коротше, на Гулівер від АВК у молочному шоколаді, ладі, ладі. І ще я пішов там, коротше, у тому магазині, де я завжди для вас купую контент, знайшов дві годні реакції мені на нові відео. Завезли Kinder Pingvi, то, що ви просили мене раніше в коментарях, щоб я колись купив Kinder Pingvi. Так ось, на кінець завезли, може куплю. Але мені здається, одна штука щось 30 гривень коштує, або 20, бо Kinder Pingvi дуже дороге. І друге, Kinder Maxi, походу Maxi King. Тож як батончик, якийсь круглий, там з горішками посиплені, всередині якась начинка. Коротше, годна штука, треба буде купити на 30 грудня. Надіюсь, до 30 не розкуплять, але... Як розкуплю, то треба купити все-таки наперед, щоб не розкупили. Та, але вже дві реакції можна купити, дві годні реакції. Добре, зачитаємо ваші коментарі. Поїхали зачитати. І потім, друзі, що? Приступимо до реакції. Так, значить у нас, дивіться, раз, два, три, чотири, чотири штуки. Та одну штуку, напевно, лишу на YouTube Short, але вже цей YouTube Short вийде, напевно, не сьогодні, вже завтра, чи коли на 30 грудня. Ну, коротше, одне лишимо на YouTube Short, тому вже одне відкладаємо. Так, а ми ваші коментарі читаємо. Так, читаємо під всіма роликами. Поїхали. Відеокліп, 4 коментарі, поїхали. Нолік, бачу вам, вже недавно почало залітати, 20 хвилин тому, 31 хвилин, 2 години, 27 хвилин, вже почали ви трошки дивитися мій контент, молодці, побільше дивіться і буде класно. Нолік, музика супер, але чому ніхто не співає? Ну, бо тому що це просто музика, бачиш? Ну просто музика така для підняття настрою, навіщо би там співали, не розумію питання. Джек Норріс, чекаємо 31 грудня новорічний стрім на каналі. Добре, я запущу, якщо так багато чекають, значить я запущу стрім і будемо спілкуватися. Ну якщо ви мене, народ, надурите, я запущу стрім і взагалі нікого не буде онлайн, більше стріму запускати не буду. Вся надія на вас. Так, наступний коментарій до Мінікуе Торес. Деніс, якщо тебе держать в заложниках і заставляють кожен день знімати відео, дай нам знати. Мене не тримають в заложниках, але, типа, на ваш язик. Мене не держать в заложниках, але я просто хочу... Добре, на українську переключусь, бо мені надоїдає ця мова. Я хочу знімати кожен день відео завдяки числу, завдяки датам, календарям, типу, що кожен день число, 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 і завдяки цим числам я хочу знімати. Це по-перше, по-друге, чого би не кожен день не прореагувати на новий продукт. Це смачно, це класно. Лише треба брати завжди гроші, находити, так. Але так, це смачно, це класно, новий продукт, кожен день знімаєш. Коротше, супер. Тільки якщо вже круглих числах ти там купа реакцій знімаєш, це вже достає, бо це вже забагато контента, і ти вже, твій мозок вже не витримує, і це раз. А по-друге, вже телефон починає глючити, і він також вже не витримує, і не може дві великі реакції зараз загрузити на канал. І це вже просто вибух. Коротше, капець. Там щось телеграм. Так що, але так то нічого, нормально справляюся. Коротше, мене ніхто мене не тримає в заложниках. Я сам хочу знімати. Ще раз переключаюсь на твою мову. Я сам хочу знімати ці відео, тому що хочу кожен день реагувати. Є новий продукт, поэтому знімаю кожен день відео. І ніхто мене не держить ніяких заложників. Все. Люксім, дуже класна музика, я навіть собі скачав. Скачую, дякую. Так, давайте наступний коментарі. Ладно, зможе тут.
4 коменти. Веселий комікс, чекаю всі серії на 30 грудня. Добре, я всі серії вам покажу. Дладлес наш гітарист. Звичайно. Деніс, я тебе. Я вже відповів на це запитання. Класне волосся у Дладлеса. Класний коментар. Так, тут нема коментарів, тут був. Знову закриті коменти, тут відкриті. 4 коменти, поїхали. І трюк показав дівчину свою, здивував. Так. Деніс, якщо він не бачив під всіма роликами, би я відповів. Все, я на твій коментар відповів. Це типа Дладлес по трапеції дроті йшов в цирку. Так, так, типа по дроті, тому знаєте, що циркачі проходять, і він типа по тому йшов. Так, ти правильно написав. Моя порада: не малюй комікси в зошиті, де є лінії. Вони заважають малюнку, малюй на листках А4. Річ у тому, Ромко Джастін, що ці комікси ще малював у шкільному віці, коли вчився. То я брав зошити, майже і малював. А тепер, за 21 рік, останній раз малював комікси. Я малював тільки на А4. Я це знав і без твого коментаря, що треба на А4 малювати, бо в зошті тупо малювати. Але я ще це вам показав зі шкільних років. Це коли я дуже малим був. А малим я тоді не розбирав, де мені малювати. Чи на А4, чи в зошті. Малював, де хотів. Така відповідь. Добре, наступне відео. Тут нема. Давайте креско, поїхали. 13 коментів, let's go. Ромко Джастін, класно написав, 6 із 10. Ну, класно написав, така маленька оцінка. Щось зовсім не класно. Твоя відрижка як ведмистецтва. Типа відригнув, щось сказав, і він вже як ведмистецтва. Ну вже. Діма Варварук, чекаємо новорічний стрім на Новий рік від тебе. Дякую, що ви нагадали за цей стрім. Добре, запущу, раді вас запущу. Надіюся, буде актив. Джек Норріс, я пам'ятаю, коли ти того року реагував з бананом на російському ютубі. Ностальгія. О, оце справжній олд мого каналу. Пам'ятаю, як я того року ще реагував. Молодець, справжній підписник, який довго зі мною аж до тепер. Молодець. Знову це відбуває. Дінісі тебе держать в заложниках. Мене не держать в заложниках. Я просто хочу кожен день знімати відео і реагувати на нові продукти. Все, відповів. Привіт, Деніс, буде новорічний стрім на Новий рік. Дякую, що ви багато зацікавились про новорічний стрім. Як питаєте, так буде, буде. Фішка, я раніше їв креско з бананом і шоколаду. Мені найбільше з бананом сподобалось. От мені теж з бананом найбільше сподобалось шоколад. Учора, отут ще трохи лишилося на ютуб, що шоколад мені взагалі не сподобався. Коротше, дизлайк креско. Коротше, ліпше банан. Але я вже і банан не пам'ятаю. Ну, походу, креску більше брати взагалі не буду. Добре, що більше смаків так немає і брати не буду. Розі написала, але я не можу перекласти. Ну, що, типа, гарне відео. Very good. Very thank you. Та. Я бачу, як тобі це креско не сподобалось. Ти чекав більшого, і це помітно. Тому така оцінка. Ну, 8 балів, це ж нормальна оцінка. Але, ну, та, реально розчарувало, бо я думав, буде дійсно така начинка розтопляюча. Бачите, як тут намальовано? А там суха начинка в залі. Крінж. Мені сподобалось, як ти написав, Деніс. 9 із 10. О, класна оцінка. Класно написав Деніс, 8 із 10. Ну, непогано. 7 із 10, 8 із 10. Ну, саме найкраще 9 із 10. Добре. Давайте ще Рафаелко читаємо і все. Я ж хотів, знаєте, зробити каву до цих цукерок, але вже бачу, що по часу не вспіваю, напевно, не роблю. Так. Я дуже давно не їв Рафаелу, треба ще з'їсти. З'їж. Я вже відповів мільйон разів на це питання. Класний Рафаелу лайк. Ну і тобі лайк. Я так і думав, що Рафаелу поставиш 10 балів. Воно й понятно, бо смачно. Бо смачно. Не люблю Рафаелу. Що, перший раз бачу, що не любить Рафаелу. Рафаелу і кокосова, і ще фундук всередині, крем. Чого ти не любиш? Незрозуміло. Тупо незрозуміло. А ми, друзі, приступаємо до Гулівера. Знаєте, я, напевно, одне попробую Гулівер, а потім лишу з чаєм. Та. Поїхали, а ну, здивуй нас. Бо тоді чорний шоколад, там і був теж з чорним шоколадом одна штука. Я хотів іменно тепер попробувати в молочному шоколаді. Я думаю, в молочному шоколаді мені має сподобатись. Давайте. Так, молочний шоколад, тепер це... Бо то був чорний шоколад, тепер молочний. Поїхали. Ну, набагато краще. Ну, зовсім друга річ. А ну, коли якого числа я реагував з чорним шоколадом, зараз дізнаємось. Так, дивіться, як я шукаю свої відоси на ютубі. Їх дуже багато, як і їх шукаю. Заходжу я в творчу студію. Така для мобільних пристроїв, творча студія. Шукаю, пишу Гулівер відос. Гулівер. І зразу мені знаходимо. О, бачите? 24 липня. Ого, 24 липня ми реагували. У чорному шоколаді. Мені не повезло. Ну так, мені не повезло, бо не було смачно. О, бачите? О, це червоні, це голубі. Ну, я тоді поставив, тоді, походу, чи 7, чи 6 балів, не знаю, треба послухати, подивитися. Ну, коротше, тут точно 9 балів, реально смачно.
Все реально смачно. А ну давайте дізнаємось, кауцінка. Я поставив. До речі, на цьому відео буде прем'єра. Спілкуємось онлайн. Але ви, напевно, так ніхто не буде дивитися, бо всі підуть спати. Бо я знову поставлю на 23:23. Заснете. Але вже... Всім привіт, з вами... Деніс Френні. Але зато наступного, ну, вже наступного, через місяць, 23 числа, вже буде у 20:23. Прем'єри вже не буде, бо буде 23 рік. А значить, завдяки тому, завдяки 2023-му, я буду грузити у 20:23. Такі справи. Ну, це вже буде через місяць. А зараз прем'єра. Коротше, 9 балів, мене все влаштовує, смачно. І шоколад топ. Деніс, дружні, коротше, сьогодні ми купили, ну, ось такий батон. Мені цікавить цусінка. Ну? Реагує. Деніс, від авангіроку. А, я читав коментар. Давайте, до 4 штуки. Гулівер. 4 штуки? Читимо компотом. А, я з компотом реагував. Та-да. Реакція на сусі. У мене був... Що сусі? Але нічого. Поки що. Нічого? Ну... Давай. Дружні. Коротше, на це буде купа часу йти, бо я затягую ролики. Коротше, добре, захочете подивитись? Я думаю, ви знайдете мій ролик. Щось звиніти в ухах почало, не знаю. Я впевнений, що там погана оцінка. Тут 9 балів, тут смачно. Добре. У нас є трошки часу. Давайте зробимо чай швидше зробити, ніж каву. Робимо чай, добре? Бо то зараз на чай, на каву так довго чекати. А чай взяв, зробив. Ну ти все. Ти готовий, так. Кава буде довго. Я роблю чай на мах. І ми пробуємо це з чаєм. Так. Жалко, що ніхто не прийде на прем'єру цього ролика через те, що ви цей. Будьте спати. Ну вже. Вже. Зато прем'єру ви будете. Ну, типа, шорти будете зараз дивитися. За ці всі дні найбільше подивилися ролики, знаєте, шорти суто. 1000 людей подивилися суто розмовні відео, де я щось говорю. Тобто вже навіть музика не набирає перегляд, і вони лише дивляться розмовні мої відео. Розмовні залітають, вже з музикою там, чи Белі Денза, чи трендові всякі пісні, вони вже не залітають у мої відоси, розумієте? Настільки я, настільки вже не залітає, так. Обідно. Там були більші перегляди. Ну що, нема перегляду, то нема. Добре, давайте прореагуємо окремо там на шоколад, на ці всі штуки, поки гріється. Ну це вже набагато краще, тут тупо дев'ятка. Там, походу, я ставив десь 6 балів чи 8. Чи 7 я там навіть поставив. Бо це ж чорний шоколад я не люблю. Захочете подивитись, то не маю часу, знаєте. О, яке класне. Молочний топ. А, не молочний, чорний, не топ. Так. Так, поїхали. Спочатку спочатку реагуємо на це, поїхали. Цей вкритий шоколад 8 балів. Начинка. Поїхали на начинку реагувати. Начинка, ну. Тут начинка найсмачніша. 9 балів, та. Реально начинка супер. А ну. Ну і вафля. Лишається ще вафля. А ну. Ну, вафля. 8 балів. Та на самому не вийшло прореагувати. О, може зараз вийде. Ну. Треба лише то, що шоколад забрати. То це, знаєте, все це відбирати. Коротше, вафля 8. Не буду розбиратися, вафля 8. Зараз час купи піде. Все, чай готовий. Готовий. Уже мої підписники побачили, що я кожен день публікую по пару разів роликів. Це круглий чисел, як сьогодні, то одне велика реакція. Що вже почали писати, чи мене в заложниках не тримає. То це, ха-ха, прикол на приколі. Друзі, я просто люблю їсти.
і знімати про те, як я їм. Все, от ось вам вся відповідь той, що писав мені. Ну, розумію. Розумію вас. Такі справи. Добре, що я розумію. Так, час за часом я слідкую. Так, зачекую. Я тоді з компотом реагував, сьогодні з чаєм. Куплю ще раз оці АВК і прореагуємо з кавою. Сьогодні вже не вийде, тоді... З одної сторони, яка різниця, коли... Я все одно це ставлю прем'єра, що ще можна і з кавою. Але просто давайте потім ще раз купимо, ти вже з кавою прореагуємо. Сьогодні з чаєм, коротше, добре? Щоб була ще нагода ще раз купити, так. Що ж, поїхали. Я щось думав, що я це реагував 13 числа. Виходить, що 24-го, я не знав, якого місяця я це реагував. Я думав, що це... точно знав, що це 13 числа. Як виявилося, 24-го, а навіть не 23-го, так. Сьогодні 23-го, так. Оцінка, щось ліс. Мене запчихався, напевно, перед роликом і лишилася слизь. Так, з чаєм, поїхали, бо я... Давайте ще раз з чаєм. Ну... З чаєм та сама оцінка 9 балів, але смачно. Ну тут уже ще, що краще, чи з чаєм, чи без, напевно без. Бо тут вже чай, тут як з кавою, то буде краще, так. Що ж, друзі, в нас ще остання штука, ту лишаю на YouTube Shop. Давайте, сьогодні з чаєм, може ще десь буде нагода, куплю з кавою. Перереагуємо, так. Ну бо кава зараз довго, знаєте, запалюватись, треба було мені над цим трошки подумати, я не подумав. Та й то вже каву я таке. Коротше, ще другим разом попробую. Це трохи вже потовкано. Ну просто тут треба розуміти, в моєму випадку, Гулівер вибирати, що тобі ліпше... що тобі ліпше в чорному шоколаді чи в молочному. От мені в молочному, чорний шоколад не люблю, тому такі справи. От я хотів суто почути оцінку, яку я поставив тоді чорному. Ну то треба потратити цілий день на своє відео, то... Поїхали. Давайте я зараз прогортаю, може знайду оцінку. Я просто пам'ятаю, що мені Гулівер у чорному шоколаді зовсім не сподобався. Теж 4 штуки було. Я тоді теж купив 2-2. 4. Сьогодні в нас теж. Раз, два. Раз, два, три, ну а четвертий я вже лишаю на YouTube Short, хай буде. Бо розмовні не берають перегляди, хай буде. Деколи не берають. Будемо їсти так, яким? Перемотаю. Пачка незручна, не годь відкрити без ножниців. І ще з чорний шоколад. Два мінуси. Чорний шоколад. Ну зараз я нормально відкрив. Зараз цю пачку нормально відкрив, не знаю. Може, от у чорному шоколаді ні пачка не добре була, ні смак, так. Коли тебе поставив 6 балів. Але ми оцінюємо продукт, а не пачку, тому 7. А, 7 балів поставив, все. Тепер ясно, 7 балів. Ну я казав, тоді дуже погано мені не сподобалось. Я думав, чи 6, чи 7. 7 балів. А це ж 9 балів. Бачите, наскільки молочний шоколад по-російськи буде переісполнився. А у нас по-українськи як буде це слово означати? Переісполнився. Зараз дізнаємося. Чекайте. Так, переводчик. Так. Зараз дізнаємося. Переісполнився.
преисполнился, я неправильно. Преисполнился, так, на українську. І так, сповнився. Ну так, преисполнился, це сповнився. Сповнився, сповнився. Превзошел, так. Ще може бути слово превзошел, так. Ну, тобто, ну, давайте превзошел. Превзошел. Перевершив. Превзошел, це є перевершив, так. Тобто, настільки, наскільки... Це так, якби не знав українську. Я просто не знав, як це слово перекладається на нашу. Я вже і забув, що я там перекладав. Перевершив. Тобто, за секунду забув. Тобто, настільки молочний шоколад для мене перевершив... Чорний, темний шоколад, який ми з вами тоді реагували. Чорний той шоколад взагалі не смачний, молочний цей Гулівер смачний. Тому такі справи. Ще би могли цей один з кавою, але кава так довго чекати, то вже другим разом. У них так, тільки два смаки. Один молочний шоколад, другий темний. Тому таки справи. Цей шоколад розтопився. Коротше, дають баю, реально смачно. Просто хочу поставити це відео на 13.23, прем'єра на 23.20. Кар знесі, як це вже прем'єра на 23.20. Тут одна хвилина буде показуватися. Не... Ну так, якщо буде показуватися. То Ютуб так хвилини не показує, але якби десь показував, то, певно, на 23.23. Ну, просто з 13.23 через 10 годин 23.23. Та я думаю, через 10, так. Думаю... Чекайте, перше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, через 10 годин, я правильно проху. Перевіру. Все, друзі, ми з вами поїли ці штуки, ці гуліверчики. Лишаю один, нехай буде на YouTube Short. Тут буде трошки довше, по три штуки. На YouTube Short не знаю, чи буде якийсь актив під цим, чи не буде. То й так, сьогодні вже це, напевно, не вийде. Може, і сьогодні вийде. Подивимося, бо бачу, розмовні відео набирають переглядів більше, ніж музикальні, тому я сьогодні тільки розмовні відео. Подивимося, друзі. Коротше, я це лишаю на YouTube Short. Добре, друзі? Думаю, не обідитись. Ми так з вами багато з'їли. Це одна штука на YouTube Short. Все, друзі, а на цьому все. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми ще купили з вами Гулівер в молочному шоколаді. В чорному більше не візьму. Тільки один раз. Чорний я ненавижу шоколад і я його брати взагалі не буду. Тому тільки в молочному шоколаді. Чи взяти Гулівер в молочному шоколаді, аби ми ще прореагували з кавою. То кава і так мені не особо подобається. Я так, якщо би вибрати, що мені більше подобається, та кава чи цей чай, я виберу чай. Чай мені смачніший, кава та така трошки темна, якась така, ну... Темна, та така, трошки гірка, та як цукор додаєш, такий собі смак. Але я думав, що в молочному шоколаді, а кава з молоком, і буде непогано. Але чекати на ту заварку так довго, тому друзі, я ліпше цей, намах собі чай підогрів, зробив заварку, холодну воду, мікрохвильовочка підогріла мені чай, і я з вами реагую з чаєм. Тому пишіть, чи хочете з кавою, а ми з кавою, багато говорю, а ми з кавою... Уже прореагуємо другим разом. Тому на цьому все. З вами був Деніс Френі. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподобалось? Пишемо коментарі. Підписуємось на канал. Давайте 16 тисяч підписників. Буде 16 тисяч підписників, то стакан упаде другий раз. Та, стакан упав. Буде 16 тисяч підписників, я щось там мав зробити, я забув. Щось викинути, та? Ви мені писали. Я вже забув, ви щось мені там писали. Що на 16 тисяч підписників треба щось зробити. Викинути сміття, напевно, так? Ну, то викину сміття. Добре, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд. Всім спокійної ночі, бо ви вже дивитесь це вечором, хто дивиться. А хто дивиться, то доброго ранку, хто раном дивиться. Хто у день дивиться, то добрий день. А хто вже на вечір, то добрий вечір. Все, пока. Деніс Дружній. Дякую за перегляд.
Бувайте. Ой. Класний Гулівер, все мені в ньому сподобалось, смачний Гулівер. Пишіть, чи бачили, чи читали книжку, чи бачили фільм про Гулівера. Я нічого з цього не бачу, може колись побачу. Я знаю, що Гулівер і у країні ліліпутів, щось таке там писало. Добре, бачите, ліліпути, Гулівер. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Все, закінчуємо, пока.